У Синельниківському районі на обліку немає жодної дитини, яка вживала наркотичні речовини. Такі дані наводять у райдержадміністрації. А от соцопитування тамтешніх обласною координаційною радою з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх свідчить про інше. 80% жителів вважають, наркотики купити легко. Яка ситуація з підлітковою наркоманією на Синельниківщині? Далі в сюжеті. Синельниківський район – найбільший на Дніпропетровщині. Тому запобігти поширенню підліткової наркоманії, наголошують в райдержадміністрації, можливо у тісній співпраці освітян, правоохоронців, влади та громадськості. На даний час у нас по наркоманії на обліку немає ні одного із діточок. Ми проводимо дуже велику роботу з цього питання. Працюємо, звичайно, в місті із правоохоронними органами і, звичайно, із об'єднаними територіальними громадами. І тільки спільно, спільними зусиллями ми досягаємо і маємо те, що маємо. Через те, що територія Синельниківського району велика, працювати непросто, зазначають правоохоронці. Почасти наркотичні речовини вирощують у приватних будинках чи на полях. Відстежувати одомашнені плантації можна хіба що аеророзвідкою. У 2021 році піднімали дрон з півсотню разів. Виявили 6 тисяч кущів конопель. Із тих, що уголовних діл у нас возбуджено, 119, 30 – це, які граждані. Тобто ви, председателі ОТГ, обращались к нам. У нас как бы 87 школ знаходяться в нашому районі. К сожалению, у нас тільки 9 работников, які їх обслуживають. Це поліція по ділам несовершеннолетніх. Ми все обхватити реально не можемо. Хоча кожен день йде робота. Директорів якби всіх знають, якщо є якась проблема, є обращення. Щомісяця громади мають інформувати координаційну раду, що зробили, які лекції з дітьми провели, кого спіймали на гарячому. Проте зворотній зв'язок є не завжди, акцентував очільник координаційної ради Михайло Кошляк. Мені просто не все одно. Поймите, вот мне все равно, что происходит с нашими детьми. Это завтрашний день. А мы спорим о том, о чем мы там, нам присылают. А почему мы все не прислали, если вы начали? Да покажите, ребята, иди сюда, прикажи мне бумагу, прислали, где отчет. Вот это я поняла работа. А так у нас все хорошо, вы там непонятно, что делать, а мы кто где-то? Люди добрые. Тогда мы с собой вернулись и поехали, вы занимайтесь, чем вы хотите. Если вы думаете, что наша область самая благополучная, да нет. У нас какие проблемы, что помороты. Профілактика поширення підліткової наркоманії, зазначають у координаційній раді, залежить від насиченого позашкільного дозвілля. Окрім цього, має значення і популяризація здорового способу життя. Цим займаються волонтери. Вони пропонують залучати громадськість до просвітницької роботи. Що з загальносвітового досвіду для тверезого дозвілля найкраще? Це спорт, різноманітний, безкоштовні доступні секції, безкоштовні доступні спортивні майданчики облаштовані, різні музичні творчі гуртки, плюс приклади відомих особистостей, які не вживають наркотики. На жаль, наша поп-культура, вона транслює трошечки інші цінності, дуже багато вживання наркотиків, алкоголю в музичних кліпах. Координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх вже налагодила комунікацію між різними структурами в Нікопольському, Новомосковському, Павлоградському, Кам'янському, Дніпровському та Синельниківському районах. На черзі Криворізький. Підсумки проведеної роботи обіцяють оприлюднити наприкінці 2021 року. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».